За словами вчителя фізичної культури Ігоря Магльона, на цьому спортивному майданчику можна пропрацювати усі групи м'язів. У нас в районі це така площадка перша, на ній можна організовувати різні свята на такій площадці, там воркаут-фести проводити, змагання проводити. Я думаю, що молоді це буде цікаво і молодь буде цим займатися і розвиватися на таких площадках. На цій площадці можна розвивати такі групи м'язів, як м'язи спини, м'язи ніг, біцепс, трицепс завдяки турнікам, грудний комплекс можна виконувати. Завдяки тендеру вдалося зекономити 20 тисяч гривень, каже головний спеціаліст відділу економіки Новоушицької територіальної громади Тетяна Гуцеляк. Внаслідок проведення тендерної процедури вартість реалізації проекту становить 173 тисячі гривень. Проект ще не завершений, він на реалізаційному етапі. Тобто планується в рамках реалізації проекту замінити паркан, а також покриття даного спортивного майданчика. Минулого року в єдиному парку Нової Ушиці було встановлено дитячий майданчик, каже Олег Московчук. А цей спортивний майданчик встановили на прохання мешканців тергромади, додає посадовець. Новоушицька селищна рада встановила ігровий майданчик для старшого покоління, для дітей, які сьогодні, каже, можуть займатися, приходити з батьками в парк відпочивати. Так як в нас популяризуються нетрадиційні види спорту, це воркаут, у нас є команда, ми проводили внутрішні змагання по громаді, чемпіонат в селі Заміхів, а тепер, як в центрі громади в парку встановлений даний майданчик, ми будемо запрошувати з інших населених пунктів, сусідів наших, проводити, як каже, Кубок Дністра для розвитку нетрадиційних видів спорту. За словами голови Новоушицької об'єднаної територіальної громади Олега Московчука, всього у громади 5 спортмайданчиків – у селах Струга, Куча, Вільховець, один на території школи, один у парку. Михайло Жило, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина.